чарівна ніч. Яка чарівна ніч летить через віки, не можна навіть в казці передати. На тихім озерці розсипані зірки, давай підемо разом їх збирати. Яка чаклунська ніч і тиша навкруги, на дереві листок не затремтить, і лісом віковим порослі береги, цвіт папороті зіркою вогнить. Давай підемо в ніч у вікову красу, цвіт папороті дивний віднайдем, і на густій траві збиватимем росу, на все життя кохання збережем. Яка таємна ніч, і пахощі які, і чари, наче хмілю, серце лють, а зорі миготять, далекі і близькі, на вічнім небі і в воді живуть. Давай підемо в ніч таємну, чарівну, любов і ніжність тихо в ній струмить. В дзвінкій красі свою ми стрінемо весну, а в серці збережем чарівну мить.